Дякую. Вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в нашій студії заступник міністра освіти та науки Єгор Стадний. Я вас вітаю, пане Єгор. Добрий. І трохи інформації для наших глядачів. Новачок на політичній арені, заступником міністра призначений у вересні цього року. До того 7 років працював в аналітичному центрі, де досліджував питання фінансування вищої освіти, соціально-економічного статусу викладачів і студентів, міграції студентів. Продовж 17-19 років був очільником цього центру. В Міністерстві освіти та науки опікується питанням вищої освіти для дорослих, ліцензуванням і атестацією кадрів вищої освіти. Все вірно? Так, все вірно. Все вірно. Ну, тоді до роботи. Цілий день працюєте на Сумщині, чи готові поділитися з нами враженнями? Ну, для мене звичною є такі візити, зустрічі з викладачами, студентами, керівниками університетів. Ми, уряд, який свято переконаний, що пряма безпосередня комунікація з людьми, яких не тільки просто зачіпає реформа, від них залежить успішність реформи. От, і її результативність. Цей інструмент, пряма комунікація, є запорукою успіху. Не стільки, скільки ми там законів понаприймаємо, наказів понаписуємо, постанов і так далі. Важливо людям пояснювати безпосередньо всі наші ідеї, для того, щоб вони розуміли, що від нас очікувати, не жили у фрустрації, в невідомості. Невідомість – це найстрашніше, насправді, коли ти не знаєш, а що буде завтра. Ми приїжджаємо і пояснюємо, завтра буде так, післязавтра так, післязавтра ось так. Ну, де ви сьогодні були, що бачили? Що приємно здивувало, сьогодні, а що навпаки? Сьогодні була в мене зустріч, розпочався день з зустрічі з ректором Сумського державного університету. Далі була зустріч з студентами. От, я завжди спілкуюся зі студентами в кожному місті. Сам був колись студентським активістом, і потім зустріч з керівником педагогічного університету, далі зустріч з керівником аграрного університету. І потім заключною у нас була зустріч з викладачами всіх університетів. Знову ж таки, донести інформацію. Так, абсолютно. Ну, тобто, я свято переконаний, якщо десь інтерв'ю якесь, соціальні медіа і так далі, це я нікого не хочу образити, ні журналістів, нікого, але це завжди має ризик сприйнятися в певному контексті, з певною долею домислів чи ще чогось. Як подадуть ще. Як подадуть. А от безпосередня комунікація, плюс у мене завжди зустріч з викладачами, особливо зустріч по різних містах, у мене, наприклад, було і 4 години. Я досконно, допоки всі питання не закінчаться, я нікуди не втікаю. От, я можу в потязі ночувати, мені не важливо, комфортний, некомфортний в мене ночівля буде, але я обов'язково відповім на всі питання. І ось така практика – це не одноразовий захід. Для мене принципово 2 дні на тиждень проводити в регіонах. І це означає, що в принципі в кожен регіон я маю повернутися десь протягом 2-2,5, можливо, місяців я знову тут буду, обов'язково. Да. Ну, все ж таки, що порадувало в сумських наших вишах, а що, можливо, навпаки? Я побачив, чесно кажучи, я не вигадую нічого, нікого не хочу вихваляти, ще щось. Я побачив, як університет, наприклад, Сумський державний університет, він дає фору більшості закладів в Україні. Абсолютно щиро, відповідально заявляю, що цей університет дає фору більшості закладів в нашій країні. Те, що вони роблять з дистанційною освітою, те, що вони роблять з залученням елементів віртуальної реальності до навчання, те, як вони побудували систему винагороди праці викладачів, стимулюють на результат працювати. Дуже багато речей, причому це вже відбувається навіть без нашої допомоги, а ми хочемо ще більше допомогти. Наші плани насправді розраховані на те, щоб ось таку поведінку університетів усіляко заохочувати. Ось саме робити акцент на те, що держава за таку поведінку буде винагороджувати гривні. Це прямий посил. Ми змінюємо з 1 січня систему фінансування закладів вищої освіти. Ми відходимо від фінансування, яке націлене на утримання кількості. Зараз фінансування відбувається дуже просто. Є кількість бюджетників студентів. Від неї залежить кількість ставок в університеті, і від цієї кількості ставок відштовхується фінансування. Ми змінюємо це кардинально з 1 січня.
фінансування університетів лише частково буде залежати від кількості студентів, але велика частина фінансування буде залежати від якості, від результатів, які подають університети. І такі заклади, як Сумський державний, в принципі, як аграрний університет, вони будуть вигравати. Угу. Вони будуть вигравати, тому що вони вже зараз демонструють ту якість, яка необхідна. І я коротко лише скажу, що фінансування університетів державне буде залежати і базуватися. Це не, знаєте, не ручний режим, не чиновники це будуть вирішувати. Це математична формула, яка враховує, скільки університет залучив коштів від приватних інвесторів. Замовлення на науку, які йдуть, міжнародні гранти. Якщо це довіра до університету зі сторони приватного сектору, значить, ми, держава, держава має довіряти. Працевлаштування випускників. От людина випустилася з університету, пройшло 3 роки, і ми подивилися, де випускники університетів працевлаштовані. Якщо вони працевлаштовані десь, там, де не потрібна вища освіта, це фейл. Тобто це не зараховується. Якщо вони працевлаштовані там, де потрібна вища освіта, це означає, що університет збагатив людський капітал так, що ця людина знайшла собі роботу, де потрібна кваліфікація вищої освіти. Прекрасно. Прекрасно. І ось такі от речі ми будемо враховувати у фінансуванні. Тому що кошти платників податків – це не якийсь безкінечний, нескінченний ресурс. Що сьогодні саме не влаштовує в системі фінансування і профорієнтаційній роботі університетів? Система фінансування зараз каже, набирай студентів побільше. Не відраховуй, їх. Не бажано, навіть ті, хто двічники, не відраховуй. Тобі буде вигідно не відраховувати їх. І випускай. Ми всі бачимо потім результат. З дипломами випускаються і ті, хто їх заслуговує, і ті, хто їх не заслуговує. І в тому числі випускники самі від цього страждають, тому що ж далі ринок праці, роботодавці кажуть, слухайте, а яка різниця, вже диплом нічого не важить. А не важить він дуже просто. Причина проста. Ми набираємо з самого початку тих, хто не має бути набраний в університети. Ми не відраховуємо цих людей протягом навчання і видаємо їм дипломи. Тому система зараз, саме нинішній стан, я нікого не звинувачую, ніяких викладачів, це все заручники системи. Система так збудована, що вона каже, працює на кількість, не на якість. Ви говорите, що викладачі повинні отримувати зарплату залежно від ефективності своєї праці, так? Тож, буде якийсь рейтинг національний визначати? Ми університетам будемо давати більше фінансування залежно від тих результатів, які покаже університет. І кожен університет буде зацікавлений в тому, щоб тих викладачів, які дають їм ці результати, винагороджувати. Тобто самі вони будуть? Так, ми кажемо університету, ви отримаєте за якість, а університет, це буде повна дурня, якщо університет, отримуючи гроші за цю якість, буде нехтувати тими викладачами, які їм цю якість дають. Тобто ніхто не буде вбивати курку, яка несе золоті яйця. А в мене, знаєте, таке питання сьогодні, до речі, у мене син теж студент, тому, знаєте, якщо до цього процесу можливо залучати студентство, студенту краще знати, кому йому цікавіше ходити на лекції, до якого викладача. Обов'язково. Можливо, обов'язково. Як варіант. Обов'язково. Вже зараз є механізм вибіркових дисциплін, так званих, коли студенти самі записуються на дисципліни. Це має бути чверть всієї освітньої програми, це немало. 25% всіх предметів обираються студентами. По-різному в країні це реалізовується, в різних університетах. І от якраз такі прогресивні університети, вони знають, що це є в тому числі відповідальність. По-перше, це інструмент посилення відповідальності самих студентів за свій вибір, за свою освітню траєкторію. Їм уже ж ніхто не стоїть над вухом і не каже, що слухати. Вони мають самі орієнтуватися, ринок праці вимагає таких знань. Запишусь на таку дисципліну. Ринок праці вимагає інших знань, запишусь на наступному курсі на іншу дисципліну. І теж це змагання між викладачами. Тобто до цього я хочу піти, а до цього я не піду. Так. Якщо викладач буде отримувати заробітну плату меншу, ніж він звик отримувати, звичайно, він не захоче залишатися працювати. Наша мета не скільки покарати когось, наша мета в першу чергу надати винагороду тим, хто дає результати. Мене, я не якийсь репресивний орган там, і так далі, мене більше цікавить зберегти саме той потенціал в університетах, який зараз здатний давати результат, і його підсилити. Про що я кажу? Зараз дуже важливо, всі наші реформи насправді будуть скеровані на те, щоб збільшити обсяг коштів у сфері вищої освіти.
За рахунок, трошечки збільшуємо вже зараз за рахунок державних коштів. Уже зараз бюджет вищої освіти, в тому числі і коледжів, які входять до закладів вищої освіти, в порівнянні з 2019 роком збільшений на 1,7 мільярда гривень. Це певне збільшення, яке ми можемо собі дозволити за кошти платників податків. Далі ми хочемо теж привабити приватні кошти до сфери. Приватні кошти – це робота з довірою. Приватні кошти – це дерегуляція, тому що зараз університети інколи затиснуті в законодавчі вимоги і не можуть залучати кошти вільно, багато чого робити. Ми хочемо дерегулювати сферу, дати можливість залучати кошти приватні університетам. Ми хочемо, щоб в підсумку ми сказали, дивіться, є викладачі, які вам дають ці результати, і ми паралельно збільшуємо кошти у вас, університетів, з державного бюджету, і приватний сектор теж в вас інвестує. От ми розраховуємо, що такі синхронні дії збільшать зарплату. Зараз у нас професори, ну, доценти-професори, це від 8-10 тисяч, десь так, ну, це смішно, все смішно. Ми хотіли би, щоб ситуація, звісно, є університети, які винагороджують преміями. От, власне, Сумський державний університет – це університет, який має уже зараз досить прогресивну систему винагороди тих, хто дає результат. А ми такі заклади ще більше підтримуємо для того, щоб у них зарплатня ще більше зростала. А це і буде головна відмінність після того, як буде запроваджена нова форма фінансування? Це буде основна відмінність. Основна відмінність в тому, що викладач, по-перше, для викладача змінюються дві основні складові. Він поверне собі свою природню первинну функцію. Викладач мусить одним студентам дати зелене світло, іншим студентам дати червоне світло. І коли у нас зараз по країні викладачі не можуть відраховувати студентів, тому що тоді зменшиться кількість їхніх ставок, і вони самі підуть з роботи, це відверта шизофренія. Ми це змінюємо, викладачі зможуть вільно ставити двійки і не боятися, що від цього залежатиме їхня оплата праці. І натомість їхня оплата праці, це другий фактор, буде залежати від результатів, які вони дають, від якості випускників, яких вони випускають, від кількості грантів, які вони залучили до університету, від кількості наукових досліджень, в яких вони взяли участь, в тому числі госпрозрахункові теми, замовлення з приватного сектору. Це все дасть зростання їхньої оплати праці. Ось тих, які не стоять на місці. І автоматично спроможність університетів буде рости. Спроможність університетів, привабливість університетів. Наша мета – це виводити на рівень конкуренції в Центральній Європі. Тобто мова глобальна. Зараз ми ці всі зміни робимо для того, щоб наші заклади ставали і почували себе конкурентно спроможними не по Україні. Нам зрозуміла ситуація в Україні. Нам треба змагатися за... Ну, дивіться, я так прогнозую. Це амбітні речі, але Україна має приваблювати студентів з найближчого зарубіжжя, наприклад, з тої ж самої Молдови, Білорусі. Чому би не приваблювати студентів з Словаччини з тої ж самої? Нам треба просто-напросто посилити позиції наших університетів для того, щоб для когось це зараз нісенітниця, і хтось думає, господи, що він говорить. Всі звідси їдуть кудись. Але от коли у нас буде потужний імпульс розвитку університетів, через три роки зворотня реакція буде саме такою. Тому що у нас конкурентніша ціна, ми пропонуємо не такі високі ціни. І коли у нас просто буде викладач поверне до себе повагу, ми самі відчуємо той рівень престижності, який зараз просто невідчутний. І тоді потягнуться і закордонні студенти набагато більше. Китай, Індія. Я думаю, що розвиток тут буде сам по собі відчутний. Ну, а що хочете змінити в управлінні університетами? Бо є думка, і в ваших інтерв'ю я читала, що виборів ректорів тепер не буде. Вибори будуть. Мене не цікавить позбавляння університетів такої можливості. Нас цікавить інше. От вибори ректора зараз відбуваються, ми підписуємо договір з переможцем. Ми є роботодавцем. Врешті-решт, уряд є засновником університетів державних.
Нас цікавить, щоб ректор, якого обирає університет, підписував з нами контракт, в якому чітко зафіксований план дій. Людина йде на 5 років і каже, через рік така ситуація, через 2 роки така ситуація, через 3 така ситуація. Це, власне, прогресивна, ну, навіть не прогресивна, це звичайна менеджерська модель. Кандидатури буде пропонувати кандидатури міністерство? Будуть, ні, чи... кандидатури будуть йти так само подаватися на вибори, виконуючи ці мінімальні вимоги, які необхідні. Єдине, що буде міністерство в цьому процесі робити, казати, кожен кандидат має публічно представити план дій, який хоче потім на посаді реалізувати. І ми кажемо, дякую, ви хочете йти на вибори, ми вас пускаємо на вибори. Але за умови перемоги цей план дій стає інтегрованою частиною контракту між вами і міністерством. Ось така дуже проста гра. А далі ми дивимося. Рік-два пройшли, результати є, немає. Якщо немає, якщо це справді кризова ситуація, ми міняємо менеджера. Тобто ви за собою залишаєте право відкликати? Наглядова рада, ми так думаємо, модель, що наглядова рада мусить отримати право нагляду, власне, контролю. Не та наглядова рада, яка зараз існує в університетах, а яка сформована так з різних стейкхолдерів. Жодне за все, вона буде регіонального рівня, тому що на всі університети ми не сформуємо наглядові ради. І ця наглядова рада мусить теж відповідати за контроль, як виконується цей план дій. Якщо наглядова рада сигналізує, що ситуація погана, тому що потребує університет допомоги. Не ректор винен, та, є об'єктивно. Нам треба звернути на це увагу теж. Якщо наглядова рада сигналізує, що саме менеджмент хибує, ну, ми теж звертаємо увагу на це. А зараз у нас виходить дуже проста ситуація. Держава у вигляді якби, засновника, уряду, міністерства підписує на 5 років документ і... Зрозуміло, з ким. І ми просто маємо 5 років карт-бланш, і, я знаєте, птаха упорхала, і все. Чекаємо лише 5 років. Пан Ігор, ви от зараз говорите про ті нововведення, те, що має змінитися, скажімо так, у вищій школі, да, у вищій освіті. А чи готові сьогодні наші українські заклади до таких нововведень? Я дуже просто сказав. Дві прості тези, з якими я йшов, якби, такі фундаментальні. Ми не шукаємо народної любові. Бо це тоді шлях в нікуди. Якщо я хочу подобатися усім, це, знаєте, це просто тоді. Мені, в принципі, немає за що триматися. Я, якби, і ніколи для себе не планував цієї кар'єри, але я певні ідеї виношував задовго. Тобто той бекграунд, який ви казали про мене, він мене спонукає на сьогодні певні дії, зобов'язує. І друга теза. Ми ніколи не будемо готові. Оце дуже просто. Оце от майже насправді зараз я вважаю, що ми на піку максимальної готовності. Оце теж треба якби чітко зафіксувати, що більш готовими, ніж зараз, ми просто не будемо. Взагалі. Ніколи. Ніколи. Да, ну, ніколи. Як психологи говорять, вийти із зони комфорту. Ну, от ви знаєте, ви говорили про фінансування, про те, що фінансування вже в проєкті бюджету на наступний рік збільшено. І, до речі, там є створення фонду розвитку вищої освіти. Фонд розвитку вищої освіти – це капітальні видатки. Я би акцентував на тому, що там є теж базове фінансування науки в університетах, це дуже важливо. 400... Ну, оновлення матеріальної бази, там таке інше. 400 мільйонів гривень – це довгі нерічні дослідження, нерічні, дворічні, наприклад, трирічні дослідження, тобто довгі, і закупівля обладнання. Це дуже важливо. Чому? Ми кажемо по сил університетам, державне фінансування саме на підготовку кадрів буде залежати від того, а скільки ви інвестицій залучите з приватного сектору. Скільки до вас прийде замовників, яке скаже, хочу, щоб ви зробили таке-то дослідження, такий-то проєкт, але для цього треба мати обладнання. Для цього треба мати обладнання. Раніше дуже на це просто. Виділяли кошти? Ні. Це вперше? Це вперше. Я вважаю, що це така відчутна перемога нашої команди, що ми збільшили базове фінансування. Фактично, в 2019 році воно з'явилося вперше, на це дали 100 мільйонів гривень і, в принципі, зі своїми нюансами, цього року на це 400 мільйонів гривень, що є відчутною збільшенням. Ну, ми говоримо про вищу освіту, ми говоримо про університети, ми говоримо, в принципі, про еліту, так, майбутню. Люди, які будуть мати знання, вміння і реалізовувати їх, на, скажімо так, на благо нашої держави. А якщо говоримо про вищі, чи залишиться в Україні ЗНО? Сьогодні я подивилася на сайті, петиція
про його скасування набрала вже 24 936 з необхідних 25 000. Я скажу дуже просто. ЗНО, попри всі петиції на сайтах і так далі, за останніми даними, користується підтримкою абсолютної більшості населення України. Майже 60% виказує безапеляційну підтримку і вважає, що це є інструментом справедливого доступу до вищої освіти. Більше того, серед тих, хто мав справу з зовнішнім незалежним оцінюванням, це або ж нещодавні учасники, або ж їхні родичі, або батьки. Або ж ті, хто збираються. Вони кажуть, там аж 73% підтримки. Я просто звертаю увагу всіх, хто там хоче якось скасувати ЗНО, скасувати для контрактників, скасувати ще якось там частково, послабити. Зверніть, будь ласка, увагу на цю соціологічну інформацію. Населення вважає запровадження зовнішнього незалежного оцінювання запорукою справедливості. Наше населення на несправедливість схильне реагувати дуже-дуже критично. Тому будь-які намагання атакувати ЗНО, вони закінчуються плачевно, чесно кажучи. Я визнаю, що зовнішнє незалежне оцінювання потребує завжди вдосконалення, як і будь-яке стандартизоване тестування, розробка тестів, їхнє вдосконалення, апробації, перевірки. Я вже не кажу про те, що світ рухається до комп'ютеризованого тестування. Не тоді, коли от аркуші заповнюються та, і запаковуються, штрихуються, а коли діти сідають за комп'ютери, там тоді зменшується обсяг поточних витрат на проведення ЗНО, тому що це все електронно, моментально потрапляє до перевірки і так далі, і так далі. От, я вже про ці речі не кажу. Ми трошечки навіть відстали. Але ми відстали не тому, що саме ЗНО погане, його треба скасувати, а тому, що на нього останні роки і до цього завжди, знаєте, не звертали увагу в сенсі матеріальної допомоги і інвестицій. Тому що в це треба інвестувати. Я ще раз підкреслюю, і населення України, і міжнародна практика говорить, що стандартизовані тести – це дуже важлива складова системи освіти. Дуже важлива. Зарплати всіх освітян у новому році мають зрости на 9%. Молоді вчителі зі стажем до 10 років, що сьогодні отримують найменшу зарплату, наприкінці року мають отримати 10 прожиткових мінімумів. Це майже 21 тисяча гривень. Таких вчителів у нас по Україні майже 74 тисячі. Мета яка? Отримати молодь в школах? Мета – допомогти ось цій найбільш незахищеній верстві. Тому що наша зарплатня вчителя зараз дуже сильно залежить від стажу. Природні ті, хто мають стаж більший, це старші люди, вони отримують вищу зарплату. Зарплатня молодого вчителя не є настільки привабливою, і ми хотіли би тут допомогти. А як же тоді вислів міністерки, що у нас вчителів занадто багато в Україні? Кожна окрема категорія вчителів потребує декомпозиції в цьому вислові. Тобто це є правда, незаперечна. Але коли ми будемо дивитися на окремі, наприклад, вчителі початкової школи, вчителі базової школи кожного окремого предмету, ось, тобто предметники, це теж і старша школа. І от, наприклад, з вчителями початкової школи, привідкрию тут, якби, ну, не знаю, це не те, що таємниця, бо це статистично можна все перевірити, невдовзі набори до перших класів спадуть. Це буде означати, що вчителів молодшої школи, буде початкової, буде забагато. Це об'єктивна реальність. Я не вигадую його з речей і не є я злим якимось лихим, хто хоче сказати, що тих, хто забагато і так далі. Але в даному випадку ми маємо бути вправні для того, щоб заздалегідь запропонувати вчителям, наприклад, початкової школи. А чи не хотіли би ви ставати вчителями математики для 5-6 класів, припустимо? Це не так далеко. Від початкової, можливо, ви хочете розглянути цю пропозицію. Тобто держава зараз потребує вчителів математики, і фізики в тому числі. Ось. І давайте от вчителі математики, точніше, вчителі початкової школи, ви пройдете перекваліфікацію, і якщо це вас влаштовує, так, ви не вибуваєте з професії.
Це головне те, що потрібно почути сьогодні вчителям. Ну, насправді, ви майже 3 місяці на посаді. Не розчарувалися? Ну, моя особиста мотивація є абсолютно відкритою і прозорою. Я, коли йшов на посаду, я казав, мені треба зелене світло. Це основна моя вимога. Ну, тобто, мені не треба ставити червоне світло переді мною. Я працюю, коли в мене є карт-бланш, і ми робимо реформи і зміни. І друга складова, вона дуже проста, вона така, знаєте, особиста. Я дуже мало спілкуюся зараз з родиною, з донькою, і мені, ну, справді було би прикро, щоб ці жертви, які я приношу, щоб вони були намарно. Мені потрібно, щоб ми досягали результату, і тоді я буду розуміти, відчувати, що такий мій внесок, він не впусту. Чи дійсно сьогодні освіта є найпрогресивнішою галуззю? Так, як її презентують. Ну, я би казав, що ми, попри всю нашу інерційність галузі освіти, подекуди консервативність, ми пропонуємо досить таки відчутні зміни. Реформа нової української школи, яка розпочалась задовго до нас, а ми її продовжуємо, ми хочемо навіть прискорити. Зміни у системі фінансування вищої освіти, фінансової автономії, управління, яким ми пропонуємо, це теж своєрідне прискорення. Або ж, ну знаєте, я б це навіть інколи називаю, ми робимо ті кроки, які треба було робити позавчора. Абсолютно об'єктивна реальність каже, що ми мусили це робити давно. Давно. Тому нічого не залишається, окрім як робити і втілювати все в нашому турборежимі. Ми вам дякуємо за розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні в студії телеканалу АТВ був заступник міністра освіти та науки України Єгор Стадний. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.